Радіо НВ Напівранок. на півранок, на Радіо, НВ, Леся Антипенко. Доброго ранку, ви слухаєте радіо НВ. В гостях у мене сьогодні Олександр Селіженко, парламентський аналітик руху. Чесно, вітаю вас. Добрий. Я е, хочу щодо останніх цифр, які є на цей момент від центральної виборчої комісії. Отже, там підраховано 50,24% бюлетенів, і також опрацьовано результати по 197 мажоритарних округах. Слуга народу отримує 42,44% Відсотка голосів отримується по партійному списку і по мажоритарному так щодо місця, так от я ще хотіла сказати про місця у парламенті, які отримує ті та інші політичні партії. Отже, «Слуга народу отримує 122 місця у парламенті за списком і 125 по мажоритарних округам разом 247%. Опозиційна платформа за життя зараз в неї 12,87%. І місця за списком у парламенті 37%, місця по мажоритарних округах 6%, разом 43. Європейська солідарність 8,65 Це на цей момент і такі результати по списках місця 25%, місця по мажоритарних округах 2%. Разом 27, батьківщина 8,02%, 25 разом отримує вона, і голос 6,39%, І тут 20 разом місць у парламенті два по мажоритарному округу і два за о, і 18 за списком. Поки що такий розподіл. Я нагадаю, що це не остаточні результати. Це лише, скажімо, так, трохи більше ніж половина опрацювали. А ще будуться в нас бюлетені з мокрим печатком, які зараз надходять. Ми слухали брифінг від Центральної виборчої комісії, от нещодавно він був в останній. Там говорили про те, що на сьогоднішній момент є проблеми від двох округів. Двох округів, це, зокрема, у Донецькій області і 94-й округ у Київській області. Чи відомо вам щось про них, які там проблеми, що відбувається? Ну, все таки, Почекаємо остаточного підрахунку голосів на цих місцях загалом на Київщині були проблеми, якраз на 94-му окрузі, в тому числі, із заміною складу ОВК здається, від самопомочі, якщо не помиляюся, і партія заявила, що ця зміна відбувалась без її відома. <кій> От, тому яке буде рішення ЦВК, ми почекаємо, чи буде все таки перерахунок голосів або, можливо, навіть. Відбудеться переголосування по, по даних округах. Взагалі, за вашими спостереженнями, вибори відбулися, чи були порушення, які можуть вплинути на хід підрахунку голосів? За нашим моніторингом, ми моніторили і в столиці, і в регіонах, і ми погоджуємось із більшістю спостерігачів міжнародних, які були на дільницях, що системних порушень, які вплинули на результати голосування. Не було, але була звичайно низка дрібних порушень по всій території України без виключення, ну, такими найтиповішими були це неалфавітне розміщення в алфавітному порядку інформації про партії кандидатів, що затрудняло виборцям ознайомлюватися з ними, тому що все-таки на парламентських виборах, особливо в округах, люди. Інформацію про своїх мажоритарних кандидатів і визначення, власне, за кого голосувати, роблять в останній момент. Тому вони дуже часто ознайомлюються в останній момент саме на дільниці, з біографічними відомостями про цих кандидатів. На багатьох округах інформація була розташована занадто високо, люди не могли, особливо старшого віку, не могли побачити, що там написано. А це є також порушенням. Звичайно, згідно статті про вибори народних депутатів, 83, інформація має бути розміщена в алфавітному порядку. А от і ну, дуже часто працівники ОВК вони або вважають, що це не принципово, або взагалі не знають про, про цю норму закону і розміщують в довільному порядку як, як завгодно. Були випадки, коли розбите скло на дільниці в дверях завішували інформацію про одну з партій. І це було відразу на дверях. Тобто, одна з партій інформація була виділена. Що потрапило з під руку? Це називається? Так, були випадки, коли навпаки інформація про кандидатів закривалася іншими стендами, і якраз, ну, на наш погляд, Важлива інформація. Зокрема, балотувалися кандидати. Дуже поширеною технологією на цих виборах було балотування клонів, коли вказували приватні підприємства, товки, громадські організації, які перегукувалися з назвами політичних партій. От і власне якраз ця частина інформації, що це не політична партія, а приватне підприємство або товариство з обмеженою відповідальністю, вона була перекрита іншим бюлетнем. Відповідно, людина не могла виборись. Не завжди міг, ну, якщо він до того не, не знав, так він не міг е з'ясувати в останній момент: все-таки це кандидат від партії чи це е імітація під партію. Е от е ще одним порушенням, ну, власне, це таке порушення, яке е і на президентських виборах було, але воно, на жаль, повторюється з, з виборів до виборів, це. Агітація, яку не встигли зняти, чи комунальники не встигли, чи це, можливо, спеціально залишили, або прихована агітація, яку замінили на нейтральні гасла, але забрендовано в партійні кольори, або кольори кандидатів. От. І це те, що стосується агітації зовнішньої і величезний блок, ну, власне, на цих виборах він, парламентських він навпаки виріс. Це залишилась залишилася агітація, навіть вона продовжилась і збільшилась в соціальних мережах рекламні кампанії, як від сторінок політичних партій, так і від окремих кандидатів. Крім того, від змі таких дрібних невеликих, які або агітували за певних кандидатів, або навпаки, критикували контрагітацію за інших. От і в мажоритарних округах. Також мажоритарники от, на всій кампанії вони зрозуміли, що силу в Фейсбуку, рекламу можна таргетувати на свій округ, на свій регіон. Це ефективно менший ресурс організаційний. Відповідно, вони зробили ставку на це. І також це ніяк, на жаль, поки що не регулюється законодавчо. Тобто навіть фіксація такої реклами ні до чого. Не зобов'язує кандидатів, тому що ну, позиватися до Фейсбуку за розміщення, так, а потрібно ще довести, хто оплачує цю рекламу, а оплачують рекламу не завжди безпосередньо партія або політики, а якісь ГОшки або треті особи. Чи були якісь спроби підкупу виборців у день голосування? Е, були, про це повідомляли. Ну, ми, власне, таких е, не фіксували е, випадків, але про це заявляли представники національної поліції на брифінгу. В регіонах, ну, власне, з того, що ми помітили в Києві на декількох округах в Печерському районі, біля виборчих дільниць неповнолітні люди роздавали, поширювали листівки про соціальний проєкт. Але якщо листівки про соціальний проєкт, в які було вказано сторінки на Фейсбук керівників цих проєктів. Якщо перейти на, за лінками на, на, на цих людей, то там була агітація. Люди, прихильники партії Слуги народу і команди Володимира Зеленського. От ми е, на ці округа викликали спостерігачі, викликали оперативно-слідчі групи Печерського району. виїжджали чотири слідчі групи за весь час. Були, е, було повідомлено поліцію. Ми спілкувалися з цими людьми, які роздавали листівки. От вони сказали: ми власне не встигли поспілкуватися з поліцейськими, які виїхали. Але за словами цих молодих людей, вони, поліція не вбачила в цьому політичну агітацію, тому їх попередили і залишили на місці. вони далі роздавали ці листівки. От, але, ну власне, крім того, що вони поширювали ці листівки, ну, можна дискутувати, звичайно, чи це агітація, чи не агітація. Але ці люди підтвердили нам на відео, що вони неповнолітні, 15-16 років. Крім того, вони, з їхніми словами, за день роботи їм платили по 600 гривень. Ми звернулися, вони надали контакти організаторів, ми звернулися до них. Звісно, вони цю інформацію заперечили, сказали, що це провокація проти їхньої соціальної кампанії. Чому саме вони обрали роздачу листівок в день виборів? Ну, за словами організаторів, вони зробили це спеціально для того, щоб ну, власне, в день виборів місцеві мешканці максимально присутні на місцях в Печерському районі, тому що в інший період вони або за містом, або ну, відсутні, а так вони власне, приходять на виборчі дільниці, тому вдалий момент для отримання цих листівок. От, але е, те, що було обрано саме виборча дільниця для розповсюдження, так ну викликає питання. А е, крім того, е, не зовсім зрозумілі були дії поліції, тому що вони приїхали. Е, ну, за словами поліцейських, які чергували на дільницях, е, вони не складали ніяких актів про, про порушення, а вони е, обійшлися лише устним попередженням. От, начебто, е, також було повідомлено ЦВК, <кій>, е, знову ж таки, за словами е, організаторів і поліції. І, ну, тобто, на місці представники поліції просто визначали, чи це політична агітація чи ні. І от вони визначили, що це не політична агітація, хоча там є і політичне брендування кольорове. Ну і, власне, я ж кажу: організатори е, зазначено на листівках власне лінки. Так, якщо туди перейти, то видно, що ці. Організатори цієї акції вони агітували якраз за кандидатів по, по цьому округу. Це єдиний випадок, так? Е, ну, це власне було такі, таке е, так, в Печерському районі. <кій> От е, ну, власне було багато і курйозних, і не зовсім ну, ми, давайте про в регіонах. Давайте про курйозні. Ми пам'ятаємо те, що там чоловік... Намагався проголосувати без штанів, тому що не знайшов проти всіх. Так потім пенсіонерка з більше її ніж 80 дев'яносто років, яка після довгих сперечань про те, де вона має проголосувати і в яку урну кидати свої свої білютні, вона їх намагалася з'їсти. Угу. Давайте ще які були в Івано-Франківській області в одному з сіл біля Івано-Франківська. Наш координатор помітив на дільниці мережу Wi-Fi імені кандидата. От, після того, як ну, власне, звернули увагу голову комісії, членів комісії, цю мережу відключили, але це така, така новітня технологія, яку намагалися використати кандидата на окрі. Луцьку на одній з виборчих дільниць було розміщено інформацію про благодійний фонд одного з кандидатів. От і після того, як теж звернули на це увагу голови комісії, а ця дільниця була розташована в навчальному закладі, він сказав, що він вважає, що це політична агітація, навіть якщо там згадано ім'я кандидата, який балотується. Через те, що він вже багато років допомагає навчальному закладу, і це власне його благодійний фонд. От. Але ми знаємо, що взагалі в політиків і в народних депутатів, які були в попередньому скликанні, ну благодійний фонд це один із інструментів, через який вони здійснюють свою агітацію. От. Ну, через те, що через благодійний фонд їм простіше і пояснити підкуп, так? тому що не вони. Особисто, а вони дають кошти на благодійний фонд, який встановлює лавочки, проводить концерти, майданчики і так далі. Тобто якусь гуманітарну допомогу роздають людям через благодійний фонд. І ну, в більшості в понад сотні депутатів того скликання було хоча б один благодійний фонд. Найбільшим був власником благодійних фондів був народний депутат Бринзович Закарпатської області від блоку Петра Порошенка. От, і ну, власне, і в даному випадку також важко звинувати без безпосереднього кандидата через те, що ну, благодійний фонд він же ж робить добре, допомагає навчальному закладу. Тому Принзович, якщо я не помиляюсь, він вже був від партії Блоку Петра Крашенко. Зараз так. він від. Партії угорців називається так, партії так, угорців. Він, він просто а... нещодавно говорили про те, що він там вже запросив делегацію угорську так, uh -huh. і приїхати. І також на чолі з Петром Сіярту, і ми от розбирали цей випадок. Ну, він, власне, більшість його благодійних фондів пов'язані якраз або з підтримкою угорської мови, культури, традицій і, і так далі. Uh -huh. Взагалі по. Хотіла поставити запитання щодо мажоритарних округів, але поставлю його вже за кілька хвилин далі в нас новини. На півранок на радіо НВ Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Олександр Селіженко, парламентський аналітик руху, чесно. Говоримо ми про вибори, які в нас відбулись напередодні. І я, от хотіла б ми трохи поговорили про те, що там були якісь несуттєві порушення, які не вплинуться ні на хід голосування, ані, ані на результати підрахунку голосів, ані взагалі на результати виборів. І також згадали ми курйозні такі випадки. А ще я хочу спитати вас: от щодо. Мажоритарних округах, то чи здивували вас якісь там результати, які вже є з тих людей, які, наприклад, тут дуже багато відомих людей, які там ми чули про них, але вони не проходять зараз і там перемогу отримують інші? Давайте про це також поговоримо. Так, звичайно, мажоритарні округи вони теж стали, я б, мабуть, сказав найбільшою не несподіванкою через те, що старі політики робили. Ставку, так як завжди, на якісь класичні методи, і ми бачимо, що а, такі серйозні динозаври української політики вони, вони програли. Ну, поки що, все-таки ми не можемо однозначно стверджувати через те, що результатів остаточних немає, від цивіка, але але завжди... там деяких вже така різниця велика. Тому так. Вже... За, за тією інформацією, яка вже є, ми можемо, звісно, припускати про те, що можемо якби стверджувати, так. Ну, здував, звісно, Київ, так на всіх округах по Києву програли інші кандидати, програли, перемогла слуга народу. І на багатьох округах, наприклад, Олександр Третяков, який багаторічний депутат, програв і перемогли натомість люди, які були мало відомими для більшості, так але. Власне, через те, що вони балотувалися від слуги народу, вони отримали цей кредит довіри відразу. Ну, перед виборами так говорили, що було, був навіть такий жарт, хто б не балотувався, але якщо від Слуги народу, він відразу отримав 25% підтримки. От. Ну і власне результати вони так і показують, що <кій> так і відбулося. Також, наприклад, не, не перемагає і Ігор Каноненко, Олександр Гроновський, так Сергій а, Лещенко. Так, Сергій, Сергій Лещенко а, по Києву також. А, в Запоріжжі, Богуслаєв, до прикладу, а, в, ну, в багатьох загалом а, регіонах Дубневичі а, у Львові, але ну, наприклад, у Львові Дубневич програв кандидацію від голосу. Програ чи програє ну, захід взагалі за голос, здебільшого Львівсько, віддавав голоси Львівська область, та. так. Львівському і ну, це, це такий тренд, який ще триває з президентських виборів, коли такі ну, соціологи це називають електоральною революцією, коли громадяни голосують взагалі за нових людей, якщо навіть не знають хто це. От, і в центральній Україні, і, і навіть на Сході, а, перемагаю, перемагають кандидати від Слуги народу. Хоча м ну, це зовсім нові люди, без досвіду, а, але вони отримали підтримку і старі політики, які багато років працювали на своїх округах, а, вони були а, там багаторазними депутатами в декількох скликань, так, але весь цей. Масив цього їхнього ресурсу не допоміг їм ні засівання округів, на яке вони сподівалися, ні проведення концертів, тому що на цих виборах були депутати, які привозили співаків, деякі навіть самі співали, от. але все одно їм це не допомогло. І це, звісно, позитивна тенденція, що ці методи недоброчесні вони не діють. Хоча, звичайно, велика частина людей все-таки. Зважала на цю гречку, так яку розсували в будь-якому форматі. форматі. Але загалом ми бачимо тенденцію, що всі старі методи не працюють, і, відповідно, політики вже будуть розуміти на майбутні вибори і в подальшій своїй роботі, що от підкуп, так на нього не можна робити ставку, потрібно змінювати роботу і спілкування з виборцями. Якщо взагалі говорити про мажоритарку, то наприклад у слуги народу, а вони по мажоритарці отримують у парламенті більше місць аніж по партійним спискам по мажоритарці 125, по спискам 122. Ну дивіться, ситуація загалом ще зміниться через те, що mm -hmm. буде підрахунок з іншого боку. А якщо подивитися на інших мажоритарників, так на, на дані, які перемагають, то Мажоритарники, які балотувалися від слуги народу, вони так і вказували, що вони балотуються від слуги народу через те, що електоральна підтримка була до бренду політичної партії. Натомість мажоритарники від інших політсил, вони, як правило, балотувалися як самовисуванці, тому що вони не хотіли брати на себе негативний бренд політичної сили, так, який є. А натомість вони проходять як самовисуванці в Верховну Раду і потім можуть приєднатися до фракції, ну, наприклад, до ЄС або Батьківщини. Як правило, так і відбувається. Вони проходять як самовисуванці, а потім уже Верховній Раді стають членами фракції тієї чи іншої. Те ж саме стосується і самовисуванців. загалом їх зараз 49, так? Угу. Mm -hmm. Це значна, значна кількість депутатів, яка поки що ну, ми можемо припускати, куди вони перетечуть, але вони можуть. А куди ви припускаєте? Швидше за все до ЄС і батьківщини, от, але Чому? Ну, я ж кажу, через те, що вони йшли як самовисуванці, щоб не ризикувати, так. Не, а, Тобто ви йшли як Угу, с... uh -да, так. от. А вже після проходження вони приєднаються до цих фракцій. Але, скажімо, якщо порівнювати з восьмим скликанням Верховної Ради, то позафракційних депутатів, які не входили в жодну фракцію, було майже 70-68 на, на останній момент. Це значна кількість депутатів в Верховній Раді, яка може впливати суттєво на голосування. Так, тобто це своєрідна така золота акція, яка для деяких це, звісно, вигідно, що якісь прагматичні інтереси з ними домовляються, щоб вони підтримали, не підтримали. От, так само і в новому скликанні може бути таке, що ця частина самовисуванців вони залишаться як позафракційними, але може й бути таке, що вони приєднаються до однієї з фракцій, і кількість депутатів цих фракцій зросте. Ми говорили про порушення. Нам написала Валентина. А в мене знайома не змогла проголосувати, бо до трьох синів з інвалідністю першої групи приїхала додому. А виї в цих домашніх списках немає. А її так мати, угу. і одному з синів було недобре, і вона не могла залишити їх. щоб проголосувати. А чоловік працював у чергуванні на добу, і це от каже, що це такий спосіб порушення. Взагалі, якщо ну тут три сини з інвалідністю першої групи, до них приїхали додому. А жінка могла взяти також, сказати, що вона проголосує вдома, якщо вона мати. Ну, якщо вона пише, що вона не знайшла себе в реєстрі, то ну звісно, вона в останній момент не змогла. Ну, це порушення. Я маю на увазі, що от вона не знайшла себе в реєстру, а її, наприклад, сказали, що зголом передбачена процедура до виборів. Так ну, потрібно було перевірити себе. Але ну, звичайно, в даному випадку люди з обмеженнями бо з за станом здоров'я вони цього зробити не можуть. Звичайно, це проблема. І Це не поодинокі випадки, звісно, найбільша. Кількість людей, які не проголосували, але хотіли, це, власне, люди з інвалідністю або за станом здоров'я. Ми е, було багато фотографій, коли на виборчій дільниці людей заносили. Е, от, е, ну, це одна з найпоширеніших проблем, що в нас виборчі дільниці не облаштовані з е, пандусами. Люди на візках вони не можуть потрапити, люди старшого віку. Ну, я, власне, навіть сам вчора на декількох дільницях спостерігав, як. А люди похилого віку, вони піднімалися на другий поверх. Це в школі, в навчальному закладі, тому що урни для голосування, вони на другому поверсі, а не на першому в холі, угу. були чомусь розташовані, не знаю чому. І, звісно, це ну, така суттєва проблема, тому що в нас якраз голосують активно голосують люди старшого віку, але за станом здоров'я це становить проблему для них. Ну а для людей з інвалідністю, тим більше. І якщо а, виїжджають а, зі скринькою так на, а, ну, на дом, е, якщо не перевірити себе до того в списку в реєстру виборців, то, звісно, вже по факту ну, на місці ти, ти не зможеш проголосувати. І от на підтвердження ваших слів нам Світлана надіслала фото, як жінку заносять. Угу. Вона каже, що на другий поверх, тому що там немає ні пандусів, просто є. А, є це загалом глобальна все. проблема. Це, ну, Але це не є порушенням, так? Це просто неорганізація. Це, це погана організація і не передбачено зарання. Або потрібно облаштовувати пандуси, що є масою, так? Не або приніс. робити в таких приміщеннях. Так, де або вже роб, пандуси робити є. ОВК в таких місцях, де є доступ для, для всіх верст населення. А це, мабуть, дуже там обмежений перелік таких місць, особливо в регіонах. Звісно. Так, з цим є таке питання. Ще одним важливим моментом є а, ті партії, а, які отримали два і більше відсотка голосів. І тепер а, ці партії, навіть якщо говорити, що вони не проходять до парламенту, вони протягом наступних п'яти років будуть отримувати фінансування із держбюджету. Серед таких партій є партія Шарія і є партія опозиційний блок. Так, є партія Смішка там ще. Ну, давайте, радикальна партія, так, Українська радикальна. стратегія Володимира Свобода, так, свобода. Так. так. І а, тут взагалі це такий момент, який дуже дивний, як на мене. От особливо, наприклад, про партію Ширія, який так там є деякі справи проти нього. За те, за його слова проти України, які він так ми всі чули. Але тепер ця партія буде отримувати гроші з державного з бюджету податків. з наших податків. Так, і тепер, наприклад, всі справи кримінального характеру вони можуть мати такий політичний підтекст. На це можемо посилатися. І ця партія там за попередніми підрахунками вона може ну, в залежності від того, скільки в кінцевому результаті буде в неї який відсоток. Але там за попередніми підрахунками, от юриста Маляр Анна Маляр, вона підраховувала напередодні про те, що там близько йдеться про близько 15 мільйонів гривень. Ця партія отримає протягом п'яти років. Дивіться, влад, проблема із партією, Шур'я загалом, з будь-якою партією. І з тим, що вона отримає держфінансування. Чому лише тепер а, виникають такі питання? Чому а, це питання не виникло в момент реєстрації партії? А, ну, Якщо ця партія йшла на вибори, вона була офіційно зареєстрована. А, відповідно, до неї не виникло питань у правоохоронних органів, в Центральній виборчій комісії, в Міністерство юстиції, так, до, до самої партії, до її засновників, до заяв? А, Учасників так, політиків, ми вже можемо їх назвати політиками, якщо вони балотуються. <кій> а якщо вони були зареєстровані і набирають таку підтримку, а, і отримують держфінансування, то тут виникає питання, чому взагалі зареєстрували? А якщо не було порушено кримінальних справ до окремих представників, а, от. те ж саме стосується і інших проросійських партій, які є, тому а, ну, власне. Ну, не можна звинувачувати, як дехто це робить, про те, що ми не погоджувалися на те, що будемо фінансувати такі партії, але закон про держфінансування партій передбачався, він був одним із ключових в антикорупційному законодавстві. І він передбачав якраз те, що виборці будуть фінансувати свої партії, тільки матимуть підтримку, і це зменшить вплив олігархів, якраз для дрібних партій. І ну, ми бачимо в принципі, як це починає працювати, але є інша сторона медалі в цій ситуації, що фінансування отримують навіть такі партії, О, тому потрібно зважати. І але тут ще є теж нюанс про те, що переважно ну, партія отримує фінансування з податків не всіх громадян, а з громадян, які віддали голоси, так, за цю партію. Тому. Mm. Можна трішки себе заспокоїти, <свісно> От, але, звісно, це проблема для багатьох виборців, і зараз теж в соціальних мережах триває обурення, що ми не хочемо, щоб наші податки йшли на фінансування таких партій. От, але знову ж таки, мають працювати питання взагалі до правоохоронних органів, якщо. Є за що, мають відкриті бути або кримінальні справи. І ще важливий момент те, що партія потенційно може отримати держфінансування, не значить, що вона їх буде отримувати, тому що потрібно дотримуватися низки вимог, звітності. От, якщо це все буде порушено. То то партія не отримує фінансування. Була схожа історія після парламентських виборів в 2014 році. Довгий час опозиційний блок не отримував, і він навіть відмовлявся від державного фінансування. Але потім вони все-таки змінили свої позиції, гроші отримували, які більшість з них випускали на рекламу на телебаченні. Поставимо поки три крапки. А я бачу, що нам є повідомлення у Viber. Від слухачів ми з них почнемо наступну частину. На півранок на радіо НВ Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Олександр Селіженко, парламентський аналітик рухучесно. Є в нас повідомлення у Вайбер. Дмитро питає: а чому переселенці не можуть голосувати по мажоритарних округах. В нас просто такі розповсюджені запитання, тому я його і зачитую. Власне, тут схожа ситуація як. Наприклад, у моєму випадку я голосував не за місцем прописки, так. Тому я голосував лише за партію. Голосував в одному бюлетні. Тому переселенці вони, власне, змінили місце голосування, тому не можуть голосувати дистанційно за мажоритарника по своєму окрузі. Так, так на жаль. Так. А, а, і... Давайте ще поговоримо з вами про майбутній розвиток подій, які відбуватимуться в нас у Верховній Раді. Зараз, от вже, наприклад, від вчорашнього вечора вже почались розмови про коаліцію, яка буде створена у Верховній Раді. Вже почали тільки от о 12 ті були озвуч... озвучені так дані і екзитполів національного екзитполу. І почались одразу тільки не зрозуміли цифри. Хто... З ким буде об'єднуватись і хто кого вважає партнером своїм, так і от ми знаємо про те, що слуга народу вони заявили про те, що вони хочуть об'єднуватися в коаліцію з голосом. Там заявили, що вони не проти, але потрібно під підготувати оцю коаліційну угоду і таке інше, чи можуть вони бути лише вдвох у коаліції, і чи може хтось до них ще приєднатись? Ну, я почав з того, що загалом розмови про можливу коаліцію, вони почалися ще під час самої кампанії. Деякі з політиків, лідерів партії, вони загалом будували свою кампанію на, на тому, що голосують за майбутнього прем'єра. Це, зокрема, Юрій Бойко і Юлія Тимошенко, вони якраз, і Володимир Гройсман, вони якраз їхні меседжі були спрямовані на те, що це майбутній потенційний майбутній прем'єр в новому уряді. От також змінюється ситуація і позиція як і слуги народу, так і інших партій, в залежності від, від рейтингу зараз від підрахунку голосів і від потенційних місць в парламенті. Так, якщо перед виборами слуга народу, зокрема, Дмитро Разумков і Олександр Корнієнко, голова виборчого штабу, вони заявляли про те, що готові до коаліції лише з новими партіями. Тобто виключалась ймовірність, і вони на уточнююче запитання, чи вони готові формувати коаліцію з батьківщиною або з ЄС. Вони категорично відповідали, що не готові, от, лише з голосом, так потенційно молодою полісилою є лише вони. От, то вже зараз ми бачимо, що в них є більшість, от навіть. Є потенційно, в них є можливість отримати 300 голосів, конституційна більшість. Відповідно, вони можуть сформувати монобільшість в Верховній Раді, сформувати свій уряд, відповідно, призна... мати своїх людей на керівних посадах правоохоронних органів, Генерального прокурора і силових структур в уряді і нести відповідальність. Одноосібно, безпосередньо за все, що відбувається, і в виконавчій, і в законодавчій гілці влади. От. Але ну, мені здається, що все-таки вони підуть на співпрацю з кимось через те, що ну, власне, їм вигідно розподілити цю відповідальність з кимось ще, щоб в разі чого сказати: ну, ми ж не ми єдині з одного боку і з іншого боку, щоб. Це не виглядало так, що вони узурпували повністю, ну узурпували в лапках владою і всі три гілки так, влади під їхнім керівництвом і президент, і уряд, і парламент, і може, звичайно, змінитися і представництво в Конституційному суді. Тому швидше за все, якась співпраця буде, якою вона буде остаточно, воно ну, будуть якраз в. Впливати результати підрахунку голосів, тобто кількість депутатів, будуть звичайно, торги, без цього ніяк. І, і інші е, політичні сили, які потрапляють до парламенту, Європейська солідарність і батьківщина, вони також намагатимуться так, якось вплинути на ситуацію. Крім того, є ще розподілення е, керівництва в парламенті: е, перший віцеспікер і заступник, е, голови комітетів. Е, Кількість комітетів загалом можуть переглянути, звичайно, якісь скоротити якісь нові відкрити, і про це ти також заявляли. От, і головування в комітетах це теж дуже важливий чинник для партії, так, тому що люди, які мають більшість в комітетах і керівництво в комітетах, вони впливають на ухвалення рішень. От, але найбільш е, міцною позицією в цих переговорах, звичайно, є в партії Слуга народу через те, що в них достатня кількість. Е, я б навіть сказав, вони самі не очікували на таку кількість місць в парламенті через те, що е, в заявах в інтерв'ю е, лідерів партії напередодні виборів вони е, говорили про меншу кількість зараз вони. Е, Реально можуть отримати навіть конституційну більшість, тому в них най... найміцніші позиції в цьому питанні є а, оновлений коментар від керівника партії «Слуга народу Дмитра Разумкова. Він каже про те, що формування коаліції у Верховній Раді буде залежати від того, які будуть кінцеві результати підрахунку голосів, але ймовірно а, політ сил а, не доведеться взагалі політ об'єднуватися з іншими партіями, тобто буде лише «Слуга народу без. Угу. Ну, власне, це про те, що я кажу. Всі чекають результатів, щоб розуміти кількість місць, і, ну, виходячи з цього, вони, звичайно, будуть вести перемовини, але ну, чи є їм ну, вигідно для них так, домовлятися з кимось, щоб розподіляти ці посади ще з кимось. Відповідно, вони можуть сформувати все одноосібно. коаліційної угоди, як такої, не буде, від декількох фракцій і партій буде а, лише їхня дорожня карта, і їхній порядок денний, той, який вони обіцяли, і президент, і партія Слуга народу вони переважно однакові. Вони суттєво не відрізняються. І ті першочергові. Законодавчі ініціативи, про які обіцяли, ну, вони зможуть виконувати з першого дня, в них буде підтримка в Верховній Раді, в уряді. Вони зможуть безперешкодно призначити будь-кого в уряд своїх людей. Тому побачимо, як буде далі розвиватися ситуація. Щодо майбутнього прем'єра, ми пам'ятаємо, що напередодні Володимир Зеленський, який, до речі, всіх здивував тим, що він прийшов до штабу так слуги народу, і наприклад, він проводив ту прес-конференцію, яка була після того, як оголосили результати національних екзитполів, тому що це мав робити б разумков, пан Разумков, але, от, тим не менше, президент сам особисто проводив цю прес-конференцію і відповідав на запитання журналістів, і, звичайно, його питали про майбутнього прем'єр-міністра. І він зазначив кілька разів, наголосив на тому, що це не буде людина з політичним минулим. Тобто це буде людина зовсім іншого напрямку. Він сказав, що потрібно нам людину, яка буде гуру економії. І зараз він наголосив про те, що вже є певні такі домовленості. Тобто зараз проводяться переговори з кількома кандидатами. Хто? Він взагалі не не назвали, але, але ввечері дуже активно обговорювали пана Рашкована, Владислава Рашкована. Він взагалі в нас був заступником директора так, від, місії. від місії МВФ. І м, от ви як розглядаєте таку кандидатуру, якщо взагалі людина без політичного минулого? В першу чергу, і на мій погляд, і загалом на. На погляд громадського руху, чесно, на всіх посадах, призначеннях політики мають керуватися виключно професіоналізмом, а не політичними вподобаннями, знайомствами, кумівством, зв'язками, родинними і так далі. Тому людина без політичного бекграунду, так, це має бути технократ. ну, Нічого в цьому поганого немає. Ми, ми лише вітаємо, щоб. Людина була професіоналом, що вона не була задіяна в якихось політичних історіях. От. Ну, чи буде це так? Тому що дуже часто, і ми вже бачили після президентських виборів, що обіцялося і заявлялося одне. А в результаті теж знайомі, бізнес-партнери призначаються на посади далі. <кій> Тому. Все-таки хто очолить уряд, чи це буде людина, професіонал, технократ без політичного минулого, чи це можливо буде більш лояльна фігура до президента і пропрезидентської партії? Ну наразі невідомо, так можливо, ці результати перемовин, які тривають, вони будуть зовсім інші. І тут ще питання, чи підтримують цю кандидатуру, яку запропонує президент, так на написати прем'єра ну, ті політичні сили, які будуть обрати. Але Якщо є більшість, буде більшість в партії Слуга народу то власне позиція інших фракцій суттєво не вплине на призначення, тому що ну для призначення Це на посаду знаєте, будь-яке рішення в нас буде взагалі не викликати жодних сумнівів, якщо воно буде виходити від президента. Так. Так, Володимир Зеленського, і там там законопроекти та інші там призначення. Вони також більшість голосів будуть ухвалені. От це ж стосується, наприклад, ще до дострокових парламентських виборів. Говорили про те, там що на зміні генпрокурора Юрія Луценка і казало про те, що там старий склад. Він не проголосує. А тут зараз вже пек... ну, було. Ми бачили було декілька спроб. Голосування в Верховній Раді за міністра закордонних справ Клімкіна, так і не, не знаходилось достатньої кількості голосів, і ну, власне, як і за інших міністрів, які були в кабіні, звичайно, попередній склад Верховної Ради він би не ну, швидше за все не проголосував би за, за зміну. Тому зараз є зелене світло і для пропрезидентської партії, і, власне, для. Президента всі рішення, ті, які вони про заявляли самі, які зафіксовані в їхніх програмах, першочергові про які вони обіцяли, є зелене світло для їхньої реалізації і ухвалення в Верховній Раді. А, взагалі коаліції, наприклад, якщо і слова народу, і наприклад, голос каже про те, що вони не будуть об'єднуватися в коаліцію між собою. А чи можлива слова народу батьківщина коаліція, якщо такі домовленості зараз, які от ви кажете, будуть вестися такі торги між собою? Адже ми бачимо, що перед виборами батьківщина дуже так активно підтримувала пропрезидентську партію і, взагалі, дії президента самого Юлія? Володимирівна, вона будь-яке рішення підтримувала і казала про те, що воно там правильне і все таке інше ну, позиція батьківщини і її лідерки це одне, але з іншого боку лунало якраз були заяви про те, що вони не готові до такого об'єднання, через те, що вони. Розцінювали їх батьківщину як стару політичну силу, а батьківщина якраз наголошує на тому, що вона найстаріша політична партія в Україні з понад 20-річним стажем. І, зокрема, через це вони пояснювали той факт, що в прохідну частину свого списку предвиборчого вони не брали молодих людей через те, що вони набрали якраз перевірених досвідом професіоналів і політиків з багаторічним стажем. тому Ну тут не зовсім буде органічне, якщо це об'єднання звичайно можливе, але воно не зовсім органічно буде виглядати. Дякую вам за те, що ви до Дякую. нас завітали. Ми будемо спостерігати за тим, як взагалі будуть розгортатись події. От напередодні нам ще було сказано про те, що десь протягом місяця мають вони і коаліцію формувати так і взагалі парламент. І ми ще дочекаємось офіційних результатів виборів. І після цього вже будемо спостерігати за тим, як будуть формуватися новий Кабін. У тому числі в гостях у мене сьогодні був Олександр Селіженко, парламентський аналітик руху чесно. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. your N.V.